Російські війська обстріляли громади Миколаївщини. Сили протиповітряної оборони знищили ударний безпілотник. Кібератака на оператора мобільного зв'язку «Київстар». Як масштабний збій в роботі вплинув на миколаївців? В селищі Березанка відкрили модульний лікувально-діагностичний центр. Подробиці – далі у випуску. 12 грудня о 3:27 та 11 грудня о 1:10 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по узбережжю Куцурубської громади. Удари фіксувалися в напрямку села Солончаки. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 12 грудня о 3:31, о 4:01, о 4:30 та 11 грудня о 9:05 російські війська завдали артилерійських обстрілів по місту Очаків Очаківської громади. Внаслідок ударів пошкоджені житлові будинки, лінії електромережі та комунікацій. Люди не були травмовані, повідомили в обласній військовій адміністрації. 11 грудня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили один безпілотник типу «Шахет» 131-136, повідомили в ОВА. До головного офісу компанії в Миколаєві прийшов місцевий житель Кирило. Приходил узнавать, что произошло с Киевстаром. В итоге произошел сбой по всей Украине. Он как бы не работает, решает проблемы. А никому нельзя позвонить. Все заблокировано. То есть нету интернета, связи, ничего нет. Військовослужбовець Андрій вирішив змінити мобільного оператора. Говорить, має бути постійно на зв'язку. Основа в мене Киевстар, але так як Киевстар з незрозумілих причин ліг, то я перейшов на Водафон. Я ж військовий. Мені потрібен зв'язок постійно з командуванням, з товаришами, з родичами, з матір'ю. Ну, як я можу бути без зв'язку? Близько 70 нових абонентів підключили у головному офісі міста іншого оператора зв'язку, розповідає співробітник Семен. Вплинуло дуже сильно. У нас залишився останній стартовий пакет, але теж система глючить, тому що велике навантаження, велика черга. В порівнянні зі звичним, ну десь на відсотків 300 більше. Прийшло людей близько там 200 людей плюс. Екстрені служби міста працюють у штатному режимі. Лінія 102 зранку безперебійно приймає виклики, повідомив Віталій Душко, речник патрульної поліції Миколаївської області. Задіяно 70 бригад медичної швидкої допомоги, розповіла Людмила Здобнікова, завідуюча оперативної диспетчерської. На роботу це не вплинуло. У нас є інші канали зв'язку. У нас є Водафон, у нас є аналогові канали зв'язку. Виклики в тому ж об'ємі, як і було раніше, приймаються і відправляються бригадам. За сьогодні надійшло, якщо брати з восьми годин ранку, близько 150 викликів. Люди дозванюються, мабуть, вони переходять з одного оператора на іншого, тому що номери телефонів київстаровські в нас є на екрані. Після масштабної кібератаки на «Київстар» досі не зрозуміло, коли вдасться відновити сервіси служби зв'язку. Про це генеральний директор компанії Олександр Комаров сказав у своєму відеозверненні на офіційній сторінці у Фейсбук. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Ганс – колишній підприємець. Розповідає, взяв до рук зброю в 2016 році. Вишкіл отримував у військових, які тримали позиції в Донецькому аеропорті. Вони були теж в 40-й бригаді. Вони мені дали позивний, цей Ганс, за мої... За мої убеждення, за мій націоналізм. Ну, ми знали, що буде ця війна. Ми готувалися до цього, пройшли багато полігонів, дві світлодарки. Повномасштабну війну чоловік застав на Херсонщині, яку згодом йому ж і довелось звільняти з-під російської окупації. Воював у складі 59-ї мотопіхотної бригади. Пізніше доєднався до 57-ї. Туди ж прийшов його син. Розповідає про один із найважчих боїв. Клинились ми в танковий бой. По планшету не дійшли 10 км, розсосались по посадці. Проти нас було, ну, це було херсонське наступлення. Перед нами було це саме
їхня десантура, коротше, ніякі нічмобіки, як кажуть, ложились, нас крили градами. Троє суток ми там продержались, закопались. Потім підійшли основні війська, нас евакуювали, бо ми були сильно потрепані, бо ні води, ні пахні, ну, все, що піхотинці здобувають, все в бою. Згадує, часто доводилось проводити розвідку боєм. Самоліт нас крив, ну, рази 24. Хлопці молоді вже кидали все, рюкзаки, автомати. Прийшлося їх підтримувати, ну, і словом, і ділом. Я коли в бой захожу, я завжди говорю, хлопці, Валькірія за нами прийде. Когда выходим с боя, говорю, хлопцы, Валькирия за нами не пришла, хотя много хлопцев и трехсотых. Згадує чоловік і оборону Миколаєва. Каже, завдяки тому, що разом і організовано спрацювали не лише військові, а й цивільні, вдалося вистояти. Я говорю, хлопці, не переживайте. Це моє місце, це місце козаків-героїв. Ми їх запустимо, навіть якщо в місто, ми їм устроїмо грозний. У нас багато героїв, о которых просто Украина даже не знает. Вот у меня племянник, он на мотоцикле прорывался в сторону Херсона, ездил, косил под спонтом, он ничего, ну, дитина катается, считал ихнюю технику. Говорить, найщасливіші моменти – можливість зателефонувати рідним після бою. Каже, відволіктись від думок про війну не вдавалось через постійні російські обстріли. Бували навіть такі случаї, ну, вже привичка вже. Вроде бы рядом прилет, ну, выход вроде бы рядом, и ты уже знаешь, что это не в нас. Но где-то вдалеке ты слышишь выход, и ты знаешь, что это летит именно в нас. В военнике у меня не записано, что я пулеметчик, и там не записано там то, я то. Там, ну, ты уже начинаешь учиться, ты воин, ты начинаешь учиться с любого вида оружия стрелять. Были такие случаи, включая ТикТок. В Лисичанске с подвала выходит мужчина и кричит: «Русские пришли, братушки мои, туда-сюда, мы вас ждали». И мелом он на ворот, на этих дверях железных рисовал каждый день. А хлопец сидит возле меня рядом и говорит: «Братан, а це мій батько». Розповідає, не розуміє тих, хто боїться повісток. Я понимаю, что там, может, командиры какие-то там не такие, туда-сюда, мать. Ну так приходите и исправляйте это. Исправляйте ситуацию. Мы же украинцы, мы нация. Это наша земля, земля наших предков. И мы ее оркам не должны отдать. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Біля храму Святого Духа збираються люди. Попрощати з Євгеном Бекетовим прийшли колишні колеги. Разом працювали в порту. Такий класний хлопець був. Я його все називала синочок. Завжди вежливий. От роботи ніколи не відказувався. За любую роботу, от скільки, за любую роботу він хватався, да, і все робив. Я його дуже уважав і любив. Как сына своего, потому что я старший товарищ. Я как встретил, мне его жена встретилась, и я говорю: «Олечка, что такое?» Вижу, у нее слезы на глазах. Она сказала: «Женечка погиб». У меня тоже рядом слезы потекли. Так что светлая память хорошему человеку. Не прийду тебе лихо, і пошість не наблизиться до оселі твоєї, бо ангелом своїм звали, щоб охороняти на всіх путях твоїх. Із перших днів повномасштабної війни з Євгеном служив Василь. Завжди повітався з всіма, завжди постійно підтримував, дещо нам допомагав. Тож ти спросиш там допомогу якусь, це без проблем. Да. От я вже замітив, в нього цікаво було, що мені. Він любив постійно новості. Це на велосипеді їздив, постійно на велосипеді. Це телефон, чехол, і це лі музика, і лі новості. Це і їде, це додому, і з дому постійно. Євгена Бекетова мобілізували 25 лютого 2022 року. З
Старший солдат служив в одному із миколаївських районних центрів комплектування, потім в складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади на Донеччині. Восени 23-го року був поранений, після лікування повернувся на службу. Загинув 4 грудня поблизу Новельського на Донеччині. Прапор як символ держави, яку до кінця захищав Євген Бекетов. Побратими передають родині загиблого. Заря! Жай! По! У Євгена Бекетова залишилась дружина та двоє дітей. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. В цій будівлі 18 кабінетів. Її звели в допомогу місцевій центральній районній лікарні. Заклад облаштовано автономним опаленням, системою сонячних панелей та генератором. За рахунок резервного живлення лікарня може працювати до 12 годин. Суттєво нова поліклініка. Це поліклініка от теперішнього сторіччя. Персонал працює, наш персонал. У нас є й молоді лікарі, є лікарі поважного стажу вже такого 40 років, 35 років. Це всі наші лікарі. Модульний діагностичний центр прийматиме до 200 пацієнтів на день. Разом з основною будівлею лікарні ця кількість може сягати 400 людей, говорить Ольга Носуленко. В кабінеті офтальмолога перша пацієнтка Лариса. Лікарка проводить обстеження на новому обладнанні. Це сучасне обладнання для перевірки гостроти зору, для підбору окулярів, для вимірювання кривизни рогівки, для діагностики там захворювань рогівки. Кератоконус. Так ми перевіряємо гостроту зору за допомогою, ось тут є, це проєктор, ми вмикаємо проєктор, тут висвітлюються якісь позначки і тим самим ми більше, менше. Ну, в порівнянні із сучасним обладнанням, це дуже хороше обладнання. У нас теж було сучасне, але не таке. А це супер. Так що люди будуть задоволені. Всі задоволені, тому що тут де якісне обслуговування. І всі будуть йти до лікарів. Також тут є приміщення для функціональної діагностики, ЕКГ, ЕЕГ, УЗД тощо. Лабораторних аналізів, кабінети терапевта, лора, гінеколога, хірурга, маніпуляційні, консультаційні та фізіотерапевтичні. Нове обладнання відкриває нові можливості для лікарні, говорить начальник облздраву Максим Безносенко. Наприклад, гінекологічний кабінет, де сучасний гістероскоп фірми Шторц, про який мріють майже кожен гінеколог, який дозволить цій лікарні в слідуючому році отримати допоміжний пакет від Національної служби здоров'я України. І це будуть допоміжні кошти для цієї лікарні. Фірми-підрядники, які зводили та облаштовували модульний центр, обслуговуватимуть його вузли протягом 3 років, говорить керівник проєкту Андрій Яндюк. Загалом центр розрахований на 50 років експлуатації. Подібні 4 центри зводять в інших областях України. Вартість такого задоволення, тобто обсяг фінансування, який там виділив уряд Німеччини на цей об'єкт, 60 мільйонів гривень. Кожна така коробка коштує 60 мільйонів. Включаючи сонячні станції, медичне обладнання, меблі, саму конструкцію, підготовку майданчику. Якщо побачите, тут все переплановано, територія повністю спланована, виходячи з тих реалій, які є. Периметр модульного центру відгороджено захисними спорудами. Облаштовані паркувальні місця та доступ до приміщень для людей з інвалідністю. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.